Закрыла зубы. Зверя все в комнате, взял мой телефон и обещал позвонить. Я хотела видно выдать. После веселья на узбережье у Мексики. Что это? Хотела дізнатися, чи є вакансії консультантів для підлітків. Оренду кредиту я оформлюватиму. Чи ви намірюєш, якщо я і Бенда почнемо зробити тих, хто для того нашого життя? І ти давно про це думаєш? Ты пишешь, что?